Твоєї, дари і благодать благословені Йорданові, і силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісі всі підступи, хитрощі ті, і покаже силу і діяння, і благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють і приймають, і на неї укроплюються, відпущення їх і звільнення від терпінь, прогнання всякого зла, помноження чеснот, зціленням болестей, а домам і всякій місцевості, освячення і благословення, від'єднанням погубного всякого злотворного повітря і придбання благодаті Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і до віслав воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином і з пресвятим і благим житворчим Твоїм Духом, нині, по сей час і на віки віки. Клонімо перед Господу. Приклони, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Христа Твого святив, і благослови всіх нас, що приклоненням своєї шиї знаменують повинування Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого свячення і прийняття води, і нехай буде вона на здоров'я душам і тілам. Святий наше, Тобі славу усилаємо, Матроне Отцем, супресвятим, благим і утворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні. Дарує і Христос.